Від міністра культури до дрібного зазивали скотився Дмитро Табачник. Його проголосили бізнес-амбасадором окупованого Криму на всеросійському форумі в Москві, який присвятили Російському дню національної єдності. Бачення історичної тяглості жителів півострова, м'яко кажучи, дивне для людини, яка називає себе професором історії. Крым – это все века истории, где творили греки, итальянцы, скифы и наши предки-россияне. Збочене сприйняття історії, в якому немає місця кримським татарам, не дивина. Дмитро Табачник – давній українофоб, який на чолі Міністерства освіти та науки запам'ятався відвертою зневагою до всього українського та тремтливим обожнюванням російського. Називав галичан ворогами України, лобіював російські інтереси, намагаючись скасувати обов'язковий український дубляж в кінопрокаті, та вибивав державну мову з освіти, називаючи непотрібною. Если говорить, скажем, о том, что сделано там много, можно рассказывать демократизацию, мы перестали, например, навязывать регионам учебники на ненужном языке. Після втечі Віктора Януковича до Росії чкурнув за ним слідом і отримав двоголовий російський паспорт. Прописався у селі Кентогай, це Білогірський район Криму, але жити вирішив все ж таки в Москві. Намагався використати повномасштабне вторгнення для повернення у, так би мовити, політику. Оголосив, що балотуватиметься до окупаційного парламенту Запорізької області від «Єдиної Росії». Але усе, чого досяг, залишився радником гауляйтера Євгена Балицького. Ще зрідка з'являється на пропагандистському телебаченні Криму з проповідями «Русского мира». Точно так же просто стоит задача в СВО. Если не будет достигнута победа, то огромное большинство людей не останется жить в своем доме. Его оттуда вышвырнут, и там будут или биолаборатории, или поля американских фирм. Крім розповсюдження хворобливих теорій змов, професор-колаборант Дмитро Табачник активно розбудовує бізнес-імперію в Криму. Журналісти проєкту «Схеми» виявили в нього частку у 50% компанії «Спеціалізований застройщик» Тавріда Центр. А лише кілька тижнів тому взявся за фермерський бізнес. У Центрі журналістських розслідувань з'ясували, що Дмитро Табачник зареєстрував у Сімферополі ТОВ «Агростандарт», яке займатиметься управлінням нерухомістю, орендою та лізингом будівельної, сільськогосподарської та вантажної техніки. В іншому займається від грошового посередництва до розведення свиней. А за неперевіреними даними віднедавна займається розведенням худоби у Первомайському. За підтримку російського вторгнення і виправдання окупантів Табачник втратив українське громадянство. Крім розкрадання бюджетних коштів, має підозру у державній зраді. А в травні СБУ запідозрила професора-колаборанта у порушенні законів і звичаїв війни за те, що під контролем ФСБ допомагав організовувати псевдореферендуми в окупованих районах Херсонщини та Запоріжжя.